Всім привіт! Мене звати Аня. Я читаю багато книг, а у перервах знімаю працеві відеоогляди. І сьогодні будемо говорити про книгу, яка в хорошому сенсі цього слова винесла мені мозок. Якщо вам цікаво дізнатися про найкориснішу нонфікшн книгу, яку я прочитала останнім часом, яку я радо рекомендую всім, то продовжуй дивитися відео. Так, сьогодні буде йти мова про мислення швидке та повільне від Деніела Канемана. До речі, я цю книгу включила в свій топ-7 2017 року, залишилось тут посилання і не дарма. Спочатку скажу, що Деніел Канеман – лауреат Нобелівської премії з економіки. Амос Тверський і Деніел Канеман дуже багато часу приділили для дослідження того, як власне мислить людина, та про те, як стереотипи, стереотипне мислення та упередження впливають на людське мислення та сприяють тому, що люди частіше помиляються в своїх судженнях та здогадках. От, власне, про це теж книга «Мислення швидке та повільне». Тобто це доволі велика ґрунтовна праця про те, як насправді мислить наш мозок. Саме тому я вважаю її найкориснішою, бо мені здається, немає нічого кориснішого, ніж знати, як ти насправді думаєш. Так от, власне, книга про те, як мислить наш мозок. Справа в тому, що є два види мислення. Мислення швидке та повільне. В книзі автор оперує поняттями система 1 та система 2. Їх же ми візьмемо для того, аби детальніше пояснити, що до чого. Система 1 спрацьовує автоматично, без будь-яких хвильових зусиль, так зване швидке мислення. Тобто мозок якомога швидше намагається знайти вам відповідь, яка би його задовільнила. Система 2, навпаки, вона вже ґрунтується на певних обчисленнях, на певному якомусь раціональному зерні, тобто це вже система, яка реально заглиблюється в питання для того, аби дати вам якомога правдивішу відповідь. Вона називається повільною. І насправді система 2 не просто повільна, вона не просто витрачає більше зусиль для того, аби знайти відповідь, вона ще й, окрім того, дуже лінива, прям як я в 6 ранку. Тому здебільшого у нас працює система 1. Навіть тоді, коли нам здається, що це зовсім не так, і що насправді ми завжди мислимо, ми завжди думаємо, насправді це все автомат. Саме через це ми схильні приймати неправильні рішення та неправильні судження про ті чи інші події, тому що нам здається, що ми подумали про це, насправді про це подумала система номер 1 і дала нам перше, ліпше рішення. Яка відповідь вам прийшла в голову перш за все? Сподіваюсь, тепер ви розумієте, як працює мислення швидке і як працює мислення повільне. З вашого дозволу опущу книгу, бо вона насправді дуже важка. У книзі наведено дуже багато прикладів, як працює система 1, як працює система 2 і як насправді ми схильні помилятись. Дуже багато часу автор виділяє на те, аби пояснити помилки, які дуже часто припускає наш мозок. Їх дуже багато, деякі з них ми час від часу бачимо описаними в певних якихось маркетинг або нонфікшн книгах, так, якщо вони пов'язані з системою купівлі, тобто як ми купуємо. Я всякому випадку часто зустрічала саме таке книги. З деякими з них я познайомилась вперше. А в будь-якому разі книга доволі об'ємна не тільки в плані об'єму, але й в плані змісту. Тобто її не можна буде прочитати за один вечір, чи за два, чи за п'ять вечорів. Над нею доведеться сидіти і думати. Я дуже багато моментів для себе закладала, тобто як бачите, окрім того, деякі розділи я для себе заклала як ті, про які я хочу вам розповісти детальніше, тобто певні якісь помилки, які робить наш мозок, на них я хочу зупинитись детальніше, не в масштабах цього огляду. І в будь-якому разі дуже рекомендую вам цю книгу саме як от настільну. Я переконана, що я точно до неї повертатимусь, перечитуватиму. Дуже багато моментів мені доводилось знову ж таки переосмислити, повернутися знову. З книгу неможливо прочитати, так? Ти її або опрацюєш, або не опрацюєш. І на це опрацювання піде доволі довгий період часу, якщо ти дійсно хочеш розібратися, що таке мислення швидке, що таке мислення повільне, і загалом, яких помилок допускається наш мозок. Окрім того, Даніел Канеман, як я вже сказала, лауреат Нобелівської премії з економіки, виявив дуже багато різних таких теорій щодо того, як працює наш мозок, як він помиляється. Я залишу вам внизу посилання на декотрі з них, це будуть витяжки з Вікіпедії. Я, зізнаюсь чесно, я прочитала цю книгу, про деякі з них є в цій книзі, про деякі немає. Але мені
було доволі цікаво знову ж таки познайомитися з цими знаннями, ще раз приділити свій час для того, аби прочитати, сказати: вау, невже мій мозок так мене нагло обманює? І коли я почала це відео, сказавши, що ця книга найкорисніша нонфікшн книга, яку я коли-небудь читала, я зовсім не блефувала, тому що дійсно я переконана, що ця книга, от якщо вам хтось прийде і скаже, ти маєш право прочитати лише одну нонфікшн книгу в своєму житті. Ні, в житті це забагато. Якщо вам хтось прийде і скаже, що ви можете прочитати лише одну нонфікшн книгу в рік, я би обрала цю. Отож, книгу, як ви розумієте, я сміло рекомендую всім, хто хоче розібратися в тому, як мислить мозок, всім, хто хоче дізнатися трошки більше про себе, про помилки, когнітивні помилки, які виникають у нашій голові, і ми їх навіть не підозрюємо. Теж дуже рекомендую її прочитати. Вона, я дійсно переконана, вам сподобається. Такою для мене була книга «Мислення швидке та повільне» від Даніела Канема. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Знову ж таки, нагадаю, що про деякі теми цієї книги, деякі питання з цієї книги я ще підніму в своїх наступних роликах, до них я зупинюсь детальніше. Окрім того, рекомендую глянути в інфобокс, там, окрім стандартного послання на цю книгу та кешбек-сервіс, який дозволить вам зекономити на своїх покупках, буде ще посилання на деякі статті Даніела Канема, бо це треба читати. Ну і вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших нонфікшн книг, тільки класних та якісних нонфікшн книг, і до зустрічі!